Борщ тепер то за баганки, каже Василь. Чоловік розповідає, на мізерну пенсію і досі доводилося жити скрутно, а нещодавно навіть овочі подорожчали. А ціни взвинтили за останні півтора-два місяці у 20-23%. От дарокульки я беру на 15%, на 20%. Сухарі були 13, ванільні, 16-50. І так же все остальне продукти. Підтверджують слова Василя і продавці, жартують. Тепер банани можна знайти по ціні деяких сортів рібчастої цибулі. Зараз дуже дорого варити борщ. Подорожало і лук репчатий дуже дорогий. Морковочка і картошка – все дороге овочі. Сварити борщ нинче дорого, навіть без м'яса. Наскільки подорожало примірно? Ну, більше, ніж на 50%. По сравнению з прошлым годом – більше, ніж на 50%. Картопля сьогодні коштує від 8 до 12 гривень за кіло. Не пасе задніх і морква, її можна знайти як за 13, так і за 20 гривень кілограм. Рібчаста цибуля від 18 до 24 гривень за кіло. Буряк стане у 13-15 гривень. Втім, не дивлячись на подорожчання, продажі збільшилися майже на третину, кажуть продавці. Адже напередодні свят харків'яни вже почали купувати продукти на новорічний стіл. Ви знаєте, на Новий год люди вже дуже добре скуповуються. Брутяться ножки, гальошки. Це такий самий ходовий товар. М'якишок так не дуже інтересується, не дуже беруть. А от хрустик, вуха, гальошка, ножка. Ви знаєте, я удивлена це в цьому году. Дуже беруть кишечки хорошо. Свінинку, ножку і сало. Що по чому було? Сало 95, свинина 140. А ножку я, конечно, купила за 30, за 21. Я купил сегодня нарезку. Вот. Ну, колбаска там все. Положу ее в розетку, будет лежать она. Вот. И взял икорку одну. По традиции. Вот. Ну, а сейчас пойду, найду все-таки селедочку. Сьогодні ціна на яйця коливається від 19 до 25 гривень. Зовсім дрібне обійдеться в 15 гривень. Гриби від 30 до 55 гривень в залежності від сорту. Оселедець – від 50 до 65 гривень. Домашня сметана коштує від 125 до 160 гривень за кілограм. За підрахунками економістів, передсвяткове подорожчання складе відсотків 15. Світлана Гіченіна, Євген Шинкаренко, агентство «Тервіння новості».